Майже 31 мільйон гривень на погашення витрат за житлово-комунальні послуги саме стільки отримали у січні мешканці Франківської МТГ. Наразі, кажуть у департаменті соціальної політики, субсидії отримують майже 14 тисяч франківців. І ця цифра менша, ніж у попередні роки. Загалом за 2020 рік субсидії нараховано на це по місту Івано-Франківську на 123 мільйони 112 тисяч. У січні місяці вже на 30 845 тисяч нараховано субсидію. Середній розмір її складає 1084 гривні 49 копійок. Як бачите, мінімальний був 4 гривні 34 копійки, і максимальний розмір субсидії в січні складав 8432 гривні 43 копійки. Минулому році з січня по грудень звернулось 4007 домогосподарств, призначено 3796, 211 відмовлено. Водночас у профільному департаменті нагадують про урядові новації у призначенні державних пільг. Зокрема, з грудня минулого року субсидію на загальних підставах можуть одержати і ті, хто земельну ділянку, авто чи житло успадкував або отримав їх у подарунок. Якщо раніше можна було виключно за рішенням комісії, то зараз людям, в яких з'явилось власності, таке майно можна на загальних підставах призначати. І за рішенням комісії зараз можна призначати субсидії, якщо є в складі сім'ї особи, які офіційно працюють за кордоном, в країнах, з якими України немає договору на соціальне забезпечення, вони подають документи, які підтверджують, що вони працюють там офіційно, і можна зараз призначати субсидію. Раніше можна було тільки, якщо люди працювали в тих країнах, з якими України був договір на соціальне забезпечення. Між тим, цьогоріч за отриманням субсидії вже звернулися 504 споживачі, 8 з них – жителі сіл, що увійшли у Франківську громаду. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.